пам'ятати сьогодні храмове свято парафії, тобто приходу Святого Йосипа і Римо-католицької церкви в Дніпропетровську, тобто храмове свято, покровитель цього храму є Святий Йосип, який, як знаємо, згідно Євангелії, був обручником Пресвятої Діви Марії і цим прибраним земним батьком самого Ісуса Христа. І на його честь сьогодні, власне, парафія, прихожани святкують і пройшлися ми ходою хресною, і за мить розпочнеться урочисте богослужіння. Ну, це наша традиція вже з десятки років, як ми воювали за цей храм. Тобто ця хода мала нам, ну, це показана боротьба наша за наш храм, за те, що наше. І тому, як ми це робили до тих пір, і Бог нам храм віддав, так і ми продовжуємо цю процесію, вдячні Богу за те, що маємо, за те, що Він нам дав цей храм. Тому не треба, думаю, зупинятися в молитвах. Можна просити, але треба теж дякувати. І ця хода – це, перш за все, подяка. Конечно. А как же это ж? Наш храм. А тут сколько вытаскивали хлама всего. Теперь счастливы? Да. Довольны? Теперь, конечно. Да? И дождались мы уже в годах, а дождались, что мы в этом храме. Святий Йосип – це головний покровитель церкви. І так як Бог довірив йому Сина Божого Ісуса Христа, щоб він був покровителем і підтримував складну годину, так і церква є цю, котра йому довіряється. Тому це не випадково, що він є покровителем церкви, кожного з нас. Небагато слів сказав, але багато зробив через те, що він слухняний Господу Богу. Це святий, який виспитував Ісуса. Таку відповідальність на нього поклали. А як ти думаєш, сложно було виспитувати Ісуса? Ні. Чому? Тому що Ісус був хороший та слухняний. Покликання святого Йосипа – це показання прикладу взірця покликання чоловіка. Тобто бути батьком, бути чоловіком для своєї дружини і батьком родини. Тобто це взірець святого чоловіка і святого батька. Тобто можемо сказати, що Бог, кличучи до життя цю людину, показав для кожного чоловіка, не лише України, а всього світу, який має бути чоловік, особливо в сьогоднішньому світі. Чоловіки, можна сказати, в цьому часі переживають кризу, загальну, так можна сказати. Це видно. А святий Йосип є для нас таким прикладом справедливості чоловічої, чесності, любові, захисту, служіння. І думаю, маємо від нього чого навчитися. Іменно такі жертви з того, що ми хочемо, заради того, що хоче Бог. Господь так управив, що сьогодні ви знаходитесь в цих стінах, і храм буде принадлежати вам по праву. Ніколи в нашій країні вже власті не буде богоборчої власті, режиму, який в цих святих стінах спочатку організовував дикольні мастерські, потім спортивну школу, потім лотерею. Ви обрели свій дом. Сьогодні ще знаковий день, тому що ми вместе празднуем свято Йосипа Обручника, человека простого, плотника, но при этом происходящего из рода царя Давида и человека, который по воле божественного провидения должен был воспитать Спасителя. Йосип Обручник показывает нам всем пример смирения, пример простоты, пример служения Господу. Я хотел бы сегодня поздравить не только вас, а поздравить весь наш город. Ваш праздник – это наш праздник. Это праздник всего нашего славного города. Thank you.
до нас конкретно.